Оскільки на штрафмайданчику місцевого відділку поліції місця для цієї вантажівки не знайшлось, тимчасово тримають затриману фуру на орендованій території районного автодору. Кілька днів тому, побачивши, як автівку на угорських номерах неподалік залізничного переїзду у Великому Березному вантажать паливними дровами, активісти перекрили вантажівці рух. Визвали поліцію нашу районну, вони вже тепер в судовому порядку перевіряють ці всі їхні папери щодо легальності цих дров чи нелегальності. Зайдіть ви в любе село Березнянщини, і це перша проблема – це відсутність дров. Як можна вивозити наші дрова з району, коли, наприклад, ряд сімей в кожному селі, навіть наші школи, садочки, бібліотеки, вони не забезпечені на даний час дровами. А ми можемо собі наліво-направо продавати їх, де кому хочемо. Я думаю, що спочатку ми маємо бути з дровами, бо зараз це біда, а газ у нас не забезпечена верховина. Документи на деревину водій пред'явив, та чи вони справжні – це питання турбує активістів найбільше. Такого не може бути закону, що один бере, другий не бере. Як нам вже стало відомо, суд вирішив питання на користь підприємця. Телефоном ми зв'язались з директором Ужанського національного природного парку. Головне питання до керівника – чи забезпечені люди паливними дровами на Березнянщині, та чи у законний спосіб підприємець заготовляв дрова. Ми подали дозвіл на вирубку 2400 метрів кубічних на 2016 рік деревини. Ну, це в основному хворої деревини. Значить, її ми продаємо на умовах франколісу. Її купляють чи підприємці, чи місцеві жителі. Він купив цю деревину на законних підставах, він заплатив касу. За словами директора Ужанського національного природного парку, ситуація з заготівлею дров під контролем. А затримана автівка везла деревину із села Забрідь, де проблем з опаленням у місцевих немає. То тут абсолютно немає біля Березного конфлікту по цих забезпечених дровах. Вони є в верхніх населених пунктах. В районі Ужок, Волосянка, Ставне, Лубня, тому що там дійсно, а там всі дрова віддані місцевому населенню. У разі нестачі дров директор рекомендує місцевим звертатись із заявами до філій Ужанського природного парку. Тим часом, за словами місцевих, чи матимуть вони доступ до деревини – питання відкрите.